Моніторинг стану системи водопостачання почали з невеликого містечка Перечин. Це районний центр з понад 7 тисячами населення. У нас колодязь є, так що у нас своя вода. Я з крана й п'ю. Вода добра. Проблем якби такових нема, постійно вода є, не почасово. Хіба що якась там механічна поломка, та тоді. За куб, хіба що скажу, 6,70, по-моєму, так. За холодне водопостачання. У нас на вулиці іменно. Я на Товстого живу, але у нас немає центрального водопостачання, у нас своє вода. У приватному секторі люди за власні кошти облаштовують колодязі. Централізоване водопостачання лише у багатоповерхівках. Приблизно десь півроку водопостачання вже є цілодобово. А до того часу було дуже проблематично, особливо влітку. Були такі місяці влітку, 3-4 місяці, що води не було і тиждень, і два, воду привозили машиною. Основна причина зношеності труб була від водозабору, йшли старі труби, і буквально, можна сказати, навіть кожний день комунал латав. Цього року частину старих труб замінили на нові пластикові. Наразі ремонтники працюють у центральній частині міста. Під залізною дорогою зробили пробій, пробили. І до цього будинку, до цього мікрорайону, до центру, по вулиці Маяковського, Гагаріна і до центру повністю пішли пластмасовими новими трубами. Трошки вдалося в минулому році прокласти новими трубами, відновити свердловини. І зараз ми маємо спокій з водою в Перечині. Вода є цілодобово. 6 свердловин, що знаходяться біля річки Уж і забезпечують місто водою, минулого року прочистили. Ми спробували дістатися до однієї, але на дорозі шлагбаум. А працівник не дозволив відеозйомку. Це санітарна зона. Мовляв, так телефоном передало керівництво. В цьому році ми продовжуємо роботу. Будемо прокладати приблизно 1,5 кілометра нового магістрального водопроводу. Це діаметром 200 сантиметрів до площі Незалежності, а далі по мікрорайонам. Тому що у нас зараз занадто велика проблема не лише у тих, у кого центральне водопостачання, але у тих людей, які були власні колодязі, тому що колодязі пересохли і люди просять нас прокладати воду. Загалом протяжність Перечинського водогону біля 15 кілометрів. 30% труб вже замінили, решту – згодом. Крім того, заплановано прокладання до 4 кілометрів нових водопроводів. З каналізаційною системою, каже міський голова, ще гірше. Будувати воду – це дорого, а каналізацію, якщо будувати мережі, це в 5 разів дорожче, ніж воду. У нас таких грошей зараз нема, тому ми відновлюємо лише там, де є вода, а каналізацію поки що лише розробляємо документацію. Занадто велика у нас проблема з очисними спорудами. Тож розраховують на фінансову підтримку з боку держави та братимуть участь у грантових програмах. Незважаючи на зношеність водопровідних та каналізаційних мереж, тарифи у Перечині найнижчі. Замінимо всі труби, тоді ми побачимо, можливо, ці втрати, які в нас є зараз, вони впливають на тариф, що, можливо, його треба буде трошки лише підняти. У Великому Березному стан водопровідної мережі ще гірший. Тут 2 колові водогони. Один збудований за часів Австро-Угорщини, другий трохи новіший – за радянської епохи. Я живу на 5-му поверсі, практично в нас такого немає, щоб води не було. Рідко, хіба б щось, якісь поломки. Но то, що система стара і часто порветься, то правда. Ну, я за каналізацію і за воду плачу 17 з копійками. У мене є своє водопостачання. У нас є комунальне водопостачання і є водопостачання від залізної дороги. Львівська залізниця. Дистанція водопостачання. У мене львівська залізниця, в нас дуже добре. Цілодобово, але буває дуже вже старі проводки, вже роками то все, та й тому ремонти проводяться. Зношені, старі, ніхто нічого не змінює. А скажіть, на скільки тариф у вас? Скільки платите за місячний тариф? 47 з копійками. 47 гривень на одну людину, яка прописана у хаті. Централізованим водопостачанням охоплено 30% селища. Кілька будинків обслуговує залізниця. У приватних дворогосподарствах – власні колодязі. А от у верхній частині села мережа взагалі не була проведена до цього року. Ми знаходимося у самій верхній частині Великого Березного, де працівниками комунального підприємства минулому році було прокладено 500 метрів, можна сказати, нового водопроводу. Точніше, капітально відремонтовано старий. Замінено старі азбестові труби на сучасні пластикові. 9 сімей, 9 дворогосподарств забезпечені зараз водою, що не було у них води 20 років. Ось це водозабір колодязного типу з глибинним насосом на вулиці Гожика. Тут все на ладан дихає. Труби зношені, обладнання застаріле. У нас є основний водозабір Забрідь, на якому є 6 свердловин, в яких стоять глибинні насоси і подають прямо у центральну трубу воду, яка йде в селище Великий Березний і в частину села Забрідь.
додаткові водозабори, це застава і Гожика, на якому зараз ми знаходимося, просто підтримують тиск в системі. Протяжність селищного водогону приблизно 28 кілометрів, водовідведення до 15 кілометрів, які забезпечують понад 2,5 тисячі абонентів, а це 75% населення. Стан, мушу сказати, не дуже нормальний, якщо взагалі не критичний. В минулому році вже подано замовлення проєктантам для виготовлення проєктної кошторисної документації на заміну всієї магістральної труби селища Великий Березник. Скільки це буде коштувати? Ну, я думаю, мільйона гривень. А от стан каналізаційної системи у Великому Березному не такий поганий, кажуть представники селищної ради. Незабезпечено каналізацію залишається ця частина Великоберезна, в якій ми знаходимося. Виготовлена вже проєктно-кошторисна документація на 25 мільйонів гривень, вартість будівництва каналізації цілого мікрорайону Варшава, так називаємо, але то по цінах вроді 15-го року. Поданий у фонд регіонального розвитку. Що стосується тарифів, то тут вони одні з найвищих в області. Причому найближчим часом їх планують ще підняти на кілька гривень у зв'язку з підвищенням удвічі мінімальної заробітної плати в Україні. Буде складати 13 гривень 17 копійок за один кубометр водопостачання і 7 гривень і 20 копійок за водовідведення. Це 20 гривень із копійками. Один з самих дорожчих в області. Чому ми пішли на такий непопулярний крок? Ну, в саму першу із-за того, щоб вивести підприємство комунальне із боргової ями, із заборгованості по зарплаті і по всьому. За минулий рік ми підняли тариф в минулому році. І вдалося із 250 тисяч збитків за 2015 рік вийти на 46 тисяч збитків за 2016 рік. Понад 1000 кілометрів – така протяжність водопровідної мережі краю, що обслуговується підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства. Майже третина комунікацій знаходиться в аварійному стані. І кожен п'ятий кілометр каналізаційної мережі, а це загалом більше 700 кілометрів, також аварійний. Хоч на Закарпатті запаси підземних вод та річкова мережа, за оцінками фахівців, найбільша в країні, та понад сотня озер, майже 6 сотень ставків, водосховища, канали та 360 джерел, показник водозабезпечення на душу населення – теж найвищий. Зрозуміло, на добування, очистку, доставку, забір використаної води потрібні кошти. Але чергове підняття тарифів на постачання та відведення води, які очікують з 1 травня цього року, може стати резонансним для населення. Адже і зараз закарпатці сплачують чимало. Станом на 1 квітня 2017 року найменше в області за кубічний метр водопостачання сплачують жителі Іршави – 5 гривень 32 копійки. На гривню з гаком більше платять у Перечині та Міжгір'ї. А от найвищі тарифи у місті Тячів – 15 гривень 39 копійок. Та СМТ Великий Березний – 12 гривень 42 копійки. Трохи більше 10 гривень платять жителі Ужгорода, Волівця та Рахова. Ще трохи цифр щодо водовідведення. Найнижчі тарифи за кубометр у Мукачеві та Міжгір'ї – трохи більше 2 гривень. Найвищі – у місті Свалява – 10 гривень 88 копійок. За ним Рахів, Воловець та Виноградів – біля 9 гривень. Варто додати, область дотаційна, тож розраховувати на зниження плати за воду населенню не варто. Кажи, п'ю водичку. П'ю водичку.